Україна має законне право завдавати удари по військових цілях на території України чи Білорусі, якщо звідти завдаються удари по нашій країні. Так вважає військовий журналіст, який також працював спікером Генерального штабу Владислав Селезньов. Звичайно, що для таких типів ракет класу атакам є чимало таких смачних цілей не лише на тимчасово окупованих територіях нашої країни, а й на території суміжної з нами Росії та Білорусі. Я абсолютно певен, що якби українське військо мало сьогодні на зброї такого типу ракети, ті ракетні пустки ракет класу «Іскандер», які сьогодні здійснювалися з території відповідної бази на території Республіки Білорусь, були б принищені та ліквідовані саме за допомогою такого класу ракет. Ми маємо діяти абсолютно впевнено і абсолютно рішуче для того, щоб нищити усі ворожі арсенали, бази і бойові позиції російських ракетників. Адже від того залежить життя та здоров'я не лише українських воїнів, а й взагалі мешканців нашої країни. Побільше, якщо ми додамо до цих систем класу атакам з ракети протикорабельного класу для гарпунів, які спроможні діяти на відстані до 300 кілометрів. Ті самі кораблі Чорноморського флоту Російської Федерації, які сьогодні здійснювали ракетні пуски ракет класу «Калібр» з акваторії Чорного моря поблизу миса Фіолент, вони так само мали бути уражені.